у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Відповіді і питання. Затримано підозрюваних у вбивстві журналіста Павла Шеремета. Хто вони? Газовий тиск. Північний потік-2 під американськими санкціями. Хто у Європі проти? Важкий вибір у Британії позачергові вибори до парламенту. Як голосування вплине на євромайбутнє країни? Гучні новини у справі про розслідування вбивства журналіста Павла Шеремета. Затримано 5 підозрюваних. Це ветерани АТО і волонтер. Усі деталі обвинувачення сьогодні на прес-конференції у столиці розповіли керівники правоохоронних органів разом із президентом України. Тим часом правоохоронці проводять обшуки у квартирі одного із затриманих, музиканта і спецпризначенця Андрія Антоненка. На місці події перебуває мій колега Руслан Сміщук. Він з нами на прямому зв'язку. Руслан, я тебе вітаю. Скажи, чи спокійно зараз біля будинку? Наталя, вітаю. Ну, от зараз ми знаходимося біля входу у подвір'я, де живе Андрій Антоненко. Якщо ви можете бачити, вхід до подвір'я зараз перекритий поліцейськими, із зброєю в руках, у повному спорядженні. Всередину вони не пускають. Як колеги кажуть, сам Антоненко там всередині. І тут вже більше 5 годин тривають слідчі дії. А що ж до ситуації, тут на місці присутні декілька десятків людей, активістів, які не вірять у те, що Андрій Антоненко причетний до вбивства Павла Шеремета. Вони прийшли його підтримати, але все досить спокійно. Також тут чергують дуже багато представників мас-медіа. А що ж до особистості самого Андрія Антоненка? Це досить відомий рок-виконавець, музикант на псевдо Ріфмастер і лідер групи з такою ж назвою. З початком війни на Сході він потрапив на фронт спочатку як музикант та волонтер. Він виступав на передовій для бійців, а вже пізніше він підписав контракт та вступив до лав сил спеціальних операцій і особисто приймав участь у бойових діях. А також він автор відомої пісні «Тихо прийшов, тихо пішов». Її називають таким неофіційним, але дуже популярним гімном сил спеціальних операцій, тобто армійських спецпризначенців. Це все, мабуть, що я можу повідомити зараз на цю хвилину. Наталя. Дякую тобі. Це був Руслан Сміщук з нами на прямому зв'язку. Кого іще затримано у справі Шеремета та які деталі цієї гучної справи сьогодні розказали правоохоронці? Про це розкаже Даніил Снісер. Вступили у змову з метою дестабілізації ситуації в Україні. Кілька годин тому МВС презентувала повний звіт розслідування вбивства журналіста Павла Шеремета. У доказовій базі правоохоронців, телефонні розмови фігурантів справи, експертні висновки, психологічні аналізи та інші аудіовізуальні матеріали. Саме ці матеріали і факти дають слідству Нацполіції обґрунтовані підстави підозрювати в причетності до злочину кілька осіб. Це дуже складна справа, в якій слідство вивчило тисячі оперативних матеріалів. В тому числі відео та аудіо було проведено більше 50 експертиз. У справі вбивства журналіста Павла Шеремета слідство підозрює 5 осіб. Серед них ветеран АТО Андрій Антоненко, відомий також як Ріфмастер. Чоловік служив за контрактом у Збройних силах. Ще одна ймовірна співучасниця злочину – Юлія Кузьменко. За фахом лікарка. Також займалася волонтерською діяльністю на Сході. Добровольці АТО – Владислав та Інна Грищенки. І медсестра одного з парашутно-десантних батальйонів Яна Дугаря. Слідство отримало у сукупності обґрунтовані підстави для підозр на адресу певних осіб у причетності до організації та виконання вбивства громадянина Російської Федерації журналіста Павла Шеремета. Саме з метою можливої дестабілізації внутрішнього соціально-політичної ситуації в країні. За даними слідства, підозрюваних осіб пов'язувала спільна диверсійна діяльність. Так, зокрема, експерти встановили, що механізм вибухового пристрою, яким підірвали автівку Шеремета, майже ідентичний тому, який використали у Косові на Івано-Франківщині у 2018-му під час невдалої спроби замаху на місцевого бізнесмена. У той самий час у місті перебував і один з підозрюваних Андрій Антоненко. Автівкою привіз подружжя Грищенків. Саме їх підозрюють у скоєнні замаху. Їхні ДНК тоді виявили на вибухівці. У МВС
наголосили, провели десятки експертиз з наявних відеоматеріалів. Завдяки камерам спостереження у районі вулиці Богдана Хмельницького у Києві вдалося ідентифікувати, хто саме ймовірніше закладав вибухівку під авто журналіста Павла Шеремета. Правоохоронці підозрюють особи з відео Андрій Антоненко. Його видав специфічний одяг з принтом і шкульгання. За кілька днів до вбивства Шеремета Антоненку провели операцію на нозі. Жінка, яку також зафіксувала камера, ймовірно, Юлія Кузьменко. Слідчі дії щодо вбивства Павла Шеремета тривають, відпрацьовують під версії справи. Я впевнений, що та співпраця зараз правоохоронних органів, міцна співпраця правоохоронних органів, яка є, вона нам знайде обов'язково висновки. І обов'язково всі злочинці будуть за ґратами. Насправді це тільки свого роду перші кроки у розкритті злочину, оскільки було встановлено лише тих осіб, які планували, які, власне, вчинили вбивство. І насправді країна ще має почути відповідь на те, хто ж був ініціатором чи організатором цього жахливого злочину. Нагадаю, трагедія сталася вранці 20 липня 2016 року. Павло Шеремет щойно рушив автівкою на роботу до студії. На вулиці Богдана Хмельницького пролунав вибух. В авто журналіст перебував один. За кілька хвилин після прибуття медиків у кареті швидкої чоловік помер. За словами правоохоронців, вибух спричинив пристрій, закладений під сидінням водія. Пізніше стало відомо, що вбивці зробили його з елементів протипіхотної міни МОН-50 і магнітами закріпили на днище автівки. Павло Шеремет був відомий своєю проукраїнською позицією. Через утиски влади у Білорусі виїхав спершу до Росії. У 2012-му почав працювати в Україні. Активно підтримував наших бійців та засуджував анексію Криму. Журналістові було 44. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтер». Пошукову операцію на місці пожежі в Одеському коледжі завершили. Рятувальники дістали із-під завалів тіла усіх загиблих. Жертвами цієї трагедії стали 16 людей. Ще 30 постраждали. У лікарні залишаються 8. У поліції розглядають три версії займання: аварійну роботу електрообладнання, умисний підпал і необережне поводження із вогнем. Суд узяв під цілодобовий домашній арешт директора коледжу. Любов Кочерга зобов'язана носити електронний браслет. Прокуратура підозрює її у службовій недбалості. Закон про ринок землі – знову тема для суперечок. У парламенті представники опозиційної платформи «За життя» упевнені, що цей законопроект планують перевести у таємний режим, а потім тихцем протягти його до сесійної зали. Про це заявили одразу після закінчення засідання профільного комітету Верховної Ради, яке розпочалося ще на світанку. Представники одразу кількох політсил наголосили на порушеннях «Слугою народу» регламенту і вимагали розглянути усі поправки у присутності підприємців і преси. Принято два решения. Первое – об ограничении возможности присутствия представителей общественности, аграрных ассоциаций на заседании комитета. И второе – это, собственно, проведение комитета в незаконный, нерегламентный способ. На комитете присутствовал заместитель председателя регламентного комитета, который обратил внимание на то, что сегодня председатель комитета может инициировать роботу аграрного комітету не раніше, чим в понеділок. На жаль, ми бачимо, що «Слуга народу» дуже налаштовані в будь-який спосіб, навіть незаконний, простягнути через Верховну Раду цей закон, продати землю. Тому ми бачимо по настрою їхньому, що їх не цікавлять ніякі регламентні норми, вони хочуть це зробити до Нового року. Тому ми звертаємося до українського суспільства сьогодні дуже жорстко відреагувати на такі дії, які демонструє партія влади і діючий уряд. Вони показали себе як боягузи, які бояться публічно на людях з професіоналами обговорювати кожну поправку. Про земельну реформу говорили сьогодні під час пленарного засідання, навіть попри те, що цього законопроекту на порядку денному не було. А от за що голосували обранці, розкаже Ксенія Барвіненко. Засідання щойно розпочалося, а депутати вже вимагають перерву. Причина – скандальна земельна реформа, яка не дає спокою нардепам котрий тиждень. Зранку профільний комітет планував розпочати розгляд поправок, але вирішили призначити зібрання на ранок п'ятниці без журналістів та активістів. Вони збираються закрити комітет і зробити його тайним. По закону о регламенті закрити комітет можна тільки, якщо є гостайна. Гостайна в продажі землі. Отсутствует.
Поэтому они хотят продать незаконно, тайно. Ну и это не все. Сейчас нам стало известно, что они готовят правку. 200 тысяч гектаров в одни руки, чтобы уже не напрягаться, чтобы Украина скупила десяток людей. Но этого оказалось мало. Они собираются внести правку 600 тысяч. То есть обезумевшие, одуревшие. Закритий формат комітету засуджують і в монобільшості, але вважають це вимушеним кроком, щоб бранці знову не побилися, як це сталося напередодні. Я вважаю, що це неправильно, коли ми не скликаємо комітет. Комітет має скликати стільки разів, скільки буде потрібно. Інша справа, коли він відбувається в закритому форматі, де не є долучені ні ЗМІ, ні представники суспільства, це завжди насторожує і сіє якусь зневіру. На комітет чекає масштабна робота, майже 5 тисяч поправок до закону. І кожне слово може кардинально змінити суть документа. Те, що сьогодні приблизно 5 тисяч правок внесено до даного законопроекту, можемо сьогодні сказати чітко. Одна єдина причина. Народні депутати і політичні сили намагаються даний законопроект все ж таки завалити, тому що в тій редакції його приймати не можна. Моя позиція, даний законопроект потрібно було відкликати, допрацьовувати, єдиний напрацьовувати законопроект в ідеалі всіма народними депутатами, заслухавши асоціації профільні аграрні, заслухавши суспільство. У мене інформація, що один із депутатів «Слуги народу» внес правки, по якому пропонує розрішити покупку холдингом до 600 тисяч гектарів землі в одні руки. Тобто це взагалі ідіотизм. Це грандіозна політична, соціальна провокація. Мы внесли больше 3000 правок в этот закон, которые касаются соблюдения прав людей, владеющих землей, государственных земель и прав фермеров. И мы будем настаивать на рассмотрении этих правок и принятии их, чтобы этот закон был цивілізований і відражали інтереси українського народу. До того ж, усі фракції чекають на обіцяний референдум перед другим туром голосування за ринок землі. Та поки що навіть відповідного законопроекту в Раді немає. Зате ініціативу щодо продовження особливого статусу для Донбасу вже більшості буквально за добу зареєстрували та винесли на голосування. Саме головне, що записано по суті в інших 9 статтях цього закону. Створення загонів народної міліції, пряме порушення Конституції України. Суди, прокуратура створюються виключно тільки за погодженням з органами влади на цій території. Пряме порушення Конституції. Та попри зауваження, фракції готові продовжити особливий статус Донбасу, щоб не втратити підтримку Європи. Платформа сегодня поддержала законопроект о продлении еще на год закона об особом статусе, поскольку если бы этот закон не был принят, то Украина в одностороннем порядке, по сути, вышла бы из Минских соглашений. А мы считаем, что это главный и единственный инструмент, который может привести к миру на Донбассе. Почему не рассматривался наш законопроект? Потому что недостаточно политической воли у монобольшинства для того, чтобы остановить войну. Наш законопроект предполагал то, что закон об особом статусе будет действовать постоянно и становился хорошей основой для принятия всех следующих законопроектов, в том числе изменений в Конституцию, в том числе закона об амнистии, всего того пакета, который подробно изложен в Минских соглашениях и может принести мир в Украину. Но опять-таки, к сожалению, нет политической воли для того, чтобы приступить к реальному выполнению Минска, а следовательно, к установлению мира в Украине. Это очень плохо. В законопроекті змінена одна дата. Завдяки цьому законопроекту ми утримуємо режим санкцій, який зараз якраз розглядається. Для України вкрай важливо зберегти міжнародну коаліцію, всі взяті на себе зобов'язання і режим санкцій, який існує проти агресора, тобто проти Російської Федерації. Тому наша фракція робитиме все, щоб режим санкцій було збережено. За продовження особливого статусу Донбасу висловилися 320 нардепів. Лише голос проти. Жодний нормативно-правовий акт не прив'язує цей закон про особливий статус, ганебний закон, який порушує Конституцію, до запровадження санкцій щодо Росії. Існує тільки один документ, який один сегмент американських санкцій прив'язує до невиконання Росії, увага, не Україною, Мінських угод. Закон про особливий статус жодного відношення до санкцій немає. А в монобільшості обіцяють найближчим часом напрацювати власний законопроект про особливий статус для Донбасу. Ксенія Барвіненко, Даніїл Снісар, Максим Чевлін та Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал Інтер.
Український уряд свідомо зволікає з імплементацією мінських угод, які дозволять встановити мир на сході країни. Про це сьогодні заявив голова політради опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук. Він також повідомив про створення міжпарламентської групи, до якої, крім українських депутатів, увійдуть парламентарі Німеччини, Франції та Росії. Завдання такого об'єднання – якомога швидше через втілення нормандських домовленостей привнести мир та припинити бойові дії на Донбасі. Стороны договорились о неукоснительном соблюдении Минских соглашений. Первое. Второе. Об имплементации формулы Штайнмайера в законодательство Украины. Третье. Необходимо принять специальный закон о выборах на этих территориях и приступать к конкретным действиям. К сожалению, на сегодняшний день, фактически в течение 7 месяцев пребывания команды Зеленского при власти, мы не видим ощутимых шагов, направленных на мир. Если украинская сторона будет занимать такую позицию в вопросе реализации Минских соглашений, то, конечно, никакого мира не наступит, и боевые действия будут продолжаться. В вопросах мирного урегулирования на Украине необходимо привлекать в том числе и парламентариев, которые бы могли участвовать, в том числе и представляя ту или иную точку зрения, руководство своих стран, которые участвуют в нормандском формате, для быстрейшего мирного урегулирования и прекращения боевых действий. Мы будем задействовать этот ресурс для установления мира в Украине. Як допомогти українцям по обидва боки лінії розмежування? Про це сьогодні говорили у Краматорську на виїзному засіданні парламентської робочої групи. Які рішення прийняли? Детальніше про це у сюжеті. Захист громадян по обидві сторони конфлікту – головна тема для обговорення на виїзному засіданні. Робоча група з розробки державної програми захисту громадян та дітей шукає оптимальні шляхи виходу з кризи. Соціальної допомоги на сьогоднішній день потребує більше 5 мільйонів мирних громадян, каже голова робочої групи Наталя Королевська. Сьогодні тут, в місті Краматорську, приїхали представники воєнно-цивільних адміністрацій, представники різних департаментів образування, здравоохранення, мирні жителі, які проживають ці 5 років на війні, для того, щоб написати спільну дорожню карту, щоб підготувати такий законопроект, який буде працювати, який би не, знаєте, просто для галочки. Для нас зараз головне деполітизувати це питання, вопрос цей, щоб, наоборот, об'єднати максимум кількість народних депутатів, розуміючих, що мирні люди, постраждавши бойових дій, повинні отримати від свого держави допомогу, підтримку, увагу і захисту. В місцевій держадміністрації чекають, законопроект розблокує виплату пенсій та інших соцвиплат мешканцям непідконтрольних територій. 540 тисяч на сьогодні в регіоні вимушених переселенців зареєстровано. Майже 200 тисяч мешканців проживають на лінії зіткнення. Дітей з вимушених переселенців майже 62 тисячі зареєстровано в органах соціального захисту. І прийняття цього закону було б дуже актуально для надання пільг дітям, особливо дітям. Але цей закон треба ще доробляти. Надати статус постраждалим, мирним громадянам, а статус дитини війни – наповнити пакетом соціальних гарантій та пільг. Це все передбачає новий законопроект. Такі кроки допоможуть захистити людей по обидва боки конфлікту. Не було прийнято ні одного рішення, щоб на рівні держави допомогти, підтримати громадян України. Это касается и пересмотра реформ здравоохранения и образования. Потому что одно дело, врачи, работающие сегодня на войне, учителя, которые сегодня учат детей по бомбоубежищам 6-й год. И, конечно, и нехватка специалистов, и нехватка кадров, и нехватка финансирования. Это все сегодня лежит на областном и на местных бюджетах. Никакой дополнительной субвенции никто не получает. Законопроект планують прийняти вже на початку 2020 року. Та поки що головне завдання – підтримка такого комплексного проєкту в парламенті. Катерина Пустовіт, Матвій Гарчук, подробиці, телеканал «Інтер». Лідери країн Євросоюзу сьогодні мають продовжити економічні санкції проти Росії. У Брюсселі проходить дводенний саміт ЄС за участі Еммануеля Макрона та Ангели Меркель. Обговорять і результати нормандської зустрічі. Більше розкаже Олена Абрамович. Еммануель Макрон та Ангела Меркель про стан справ на Донбасі інформують колег під час самітів регулярно. Економічні санкції проти Росії продовжують щопівроку і без попереднього обговорення рішення не ухвалюють. Цього разу Меркель і Макрон дійсно матимуть, що розповісти.
У нас з німецькою канцлеркою буде нагода обмінятися з нашими європейськими партнерами інформацією щодо нормандського саміту, який відбувся у понеділок ввечері. Якими б не були результати домовленостей, скасовувати санкції ЄС не збирається до повного виконання Мінських угод. Принаймні, це було погоджено уже кілька років тому, і натяків на зміну правил гри не пролунало. Я чекатиму на конкретну інформацію від канцлерки Меркель та Еммануеля Макрона, як вони бачать ситуацію. Але ви ж розумієте, Словаччина – сусідка України і розташована не так далеко від конфлікту. Це усього за 1000 кілометрів від нашого кордону. Тож важливо, щоб ми рухалися до чіткого рішення. Це був перший крок у правильному напрямку, але, на мою думку, щоб досягти результату, потрібно набагато більше дій від Росії. Наразі ж ми бачимо лише кроки з боку України. Хочеться, аби Росія продемонструвала значно більше волі. Санкції треба продовжити, бо тепер, як на мене, Росії потрібна мотивація для виконання всіх тих обіцянок, яких досягли на першому етапі перемовин. Українське питання на цьому саміті далеко не головне. Європейських лідерів наразі хвилює боротьба з кліматичними змінами. Зміна клімату – пріоритет номер один сьогоднішньої зустрічі. Сподіваємося, ми досягнемо згоди. Кліматична нейтральність є дуже важливою метою. Це також є сильним сигналом для майбутнього Європи. Це означає, що нам доведеться масово інвестувати в дослідження, інновації, нові потужні проекти для майбутнього Європи. Більших інвестицій і, зокрема, дотацій і вимагають певні країни, перш ніж погодитися на зміну способу життя. Серед них Польща, Угорщина та Чеська Республіка. Немає згоди і щодо того, які саме потрібні зміни. Вишеградська четвірка виступає за розвиток ядерної енергетики, яка не виділяє вуглець. Німеччина ж категорично проти. Тож перемовини будуть непрості. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». США запровадили санкції проти російського газогону «Північний потік-2». Рішення ухвалили разом із затвердженням військового бюджету країни. У кошторисі передбачено і збільшення допомоги Україні. Подробиці розкаже Дмитро Анопченко. Зміст документа обидві палати Конгресу погоджували досить довго і, дійшовши нарешті згоди, винесли на голосування кошторис, у якому 3488 сторінок. В результаті 377 голосів за і тільки 48 проти. Це для розділеної імпічментом Америки показник унікальний. Тож на військові цілі виділяють $738 мільярдів, на 22 мільярди більше, ніж минулого року. Збільшено і військову допомогу Україні до $300 мільйонів, 100 з яких підуть на закупівлю летального озброєння. Здавалося б, це головний військовий кошторис країни. Там мають бути самі лише цифри. Втім, конгресмени змогли прописати в документі і політичні норми. Заходи щодо стримування Росії. А конкретно санкції, які мають зашкодити будівництво другого північного потоку. Північний потік-2. Газопровід від узбережжя Росії через Балтійське море до Німеччини вже готовий на 85%. За планом, повинні добудувати до кінця цього року. І коли ним почнуть транспортувати газ, це серйозно вдарить по інтересах України як транзитера російського блакитного палива, як політичних, так і економічних. Тому українські дипломати і урядовці весь час, поки узгоджували бюджет, лобіювали у Вашингтоні нові санкції. Для цього, зокрема, і віце-прем'єр Дмитро Кулеба прилетів до Вашингтона в день голосування. Дуже просто. Є корабель, який монотонно, до речі, от зараз ми з вами спілкуємося, а цей корабель в Балтійському морі пливе до точки, в якій він має продовжити прокладати трубу конкретно на дно моря для того, щоб вийти на узбережжя Німеччини. Ці санкції передбачають, що компанія, яка володіє цим судном, яка зараз займається прокладанням труби, підпаде під американські санкції, якщо продовжить свою роботу. У кулуарах самого Конгресу кажуть, тут довго шукали варіант, який був би ефективним і водночас не надто загострював взаємини США із союзниками в Європі. Зрештою вирішили, що нові санкції будуть точковими, тобто вдарять не по країнах, а по компаніях, які задіяні в будівництві. Нам це дозволяє суттєво загальмувати реалізацію проєкту «Північного потоку-2». Зміцнити суттєво позицію на переговорах з Російською Федерацією не лише щодо наших стосунків у газовій сфері, але й загалом в безпековій.
Після цього голосування в Нижній палаті має бути ще одне фінальне в Сенаті, де теж не зволікатимуть. Можуть розглянути військовий бюджет вже на початку наступного тижня. Ну а далі документ має затвердити президент. Але Дональд Трамп теж вже заявляв, підпише кошторис, щойно його повернуть із Конгресу в Білий Дім. Тому максимум йдеться про тиждень, можливо, кілька тижнів. І наймовірніше, за цей час газопровід Росія добудувати не встигне. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Як відреагували у Німеччині на рішення Палати представників Конгресу? Які заяви лунали? І чи зможуть санкції зупинити будівництво газогону «Північний потік-2»? Більше розкаже Тетяна Логунова. Захистити «Північний потік-2» від американських санкцій німці намагалися різними шляхами. Офіційно німецькі політики заявляли про готовність купувати американський скраплений газ і намір побудувати термінали для нього. Втім, як стверджують німецькі журналісти, були й неофіційні переговори. Кілька тижнів тому ЗМІ повідомили, що уряд Німеччини найняв у Вашингтоні лобістів, аби вони вмовили американських конгресменів проголосувати проти запровадження санкцій. Правда це чи вигадка, достеменно невідомо. У будь-якому випадку усі спроби виявилися марними. Реакція офіційного Берліну на рішення Палати представників Конгресу дуже скупа, адже положення проведення санкцій ще має затвердити Сенат, а потім підписати президент Дональд Трамп. Втім, очільники Міністерства економіки та закордонних справ Німеччини вже оприлюднили свою позицію. Вона ідентична. Європейська енергетична політика – це справа Європи, а не Сполучених Штатів. Тому екстериторіальні санкції неприйнятні. Є й більш радикальні коментарі. Представники німецького бізнесу вже закликають уряд ввести обмеження у відповідь. Мовляв, американські санкції вдарять насамперед не по Росії, а по Європі. Постраждають європейські енергетичні компанії, а Німеччина буде змушена купляти більш дорогий американський скраплений газ. Як можливі санкції вплинуть на будівництво газогону, теж поки сказати важко. Зараз він готовий на 85%. Тобто компанії, що займаються прокладкою труб, можуть встигнути закінчити роботу до того, як санкції набудуть чинності, а можуть відмовитися працювати далі. І тоді реалізація проекту затягнеться і стане дорожчою. Будівництво газогону «Північний потік-2», незважаючи на протести України та низки інших європейських країн, почалося влітку минулого року. Запустити його планують у наступному році і прокачувати напряму з Росії до Німеччини більше 50 мільярдів кубометрів газу на рік. Спочатку офіційний Берлін називав цей проєкт суто економічним, втім згодом визнав і наявність політичної складової. Канцлер Німеччини Ангела Меркель не раз наголошувала – збереження транзиту газу через Україну – необхідна умова для запуску «Північного потоку-2». Я не раз говорила президенту Росії, що питання ролі України як транзитера газу для мене вкрай важливе. І він мене запевняв, що знає про це. Тому питання «Північного потоку-2» і транзитної ролі України тісно пов'язані. Щоправда, про які обсяги транзиту йдеться, досі не зрозуміло. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці Німецьке бюро телеканалу. Главу кримсько-татарського меджлісу на 3,5 години затримали в аеропорту Бухареста. Про це Рефат Чубаров повідомив на своїй фейсбук-сторінці. Після прибуття у румунську столицю його зупинили прикордонники і без пояснень причин утримували у трансфертній зоні литовища. Відпустили лише після втручання українських дипломатів. Лідер кримських татар вважає, що затримали його за наказом російських спецслужб і пообіцяв звернутися за поясненнями до компетентних органів Румунії. Люди у камуфляжі штурмували приміщення Шевченківської районної адміністрації Львова. Там мала відбутися сесія міськради. У будівлю представників добровольчих організацій не пускала муніципальна поліція. Штовханина тривала кілька хвилин, і протестувальникам вдалося прорватися. Потрапивши усередину, вони попрямували до сесійної зали. Вимагали дати оцінку кільком публікаціям одного із інформаційних видань. Депутати створили робочу групу та погодилися з'ясувати усі подробиці цієї справи. Після цього представники добровольчих організацій залишили приміщення. У поліції порушили кримінальну справу за статтею «Хуліганство».
Одну із головних екологічних проблем намагаються вирішити на Одещині. Йдеться про озеро Сасик. Науковці зазначають, що водойму треба з'єднати з Чорним морем. Далі слів справа не йде. Чи є шанс врятувати водойму, з'ясували мої колеги. Раніше озеро Сасик було лиманом. За радянських часів його відгородили від Чорного моря дамбою та перетворили на водосховище, щоб зрошувати поля. Згодом Сасик почав заболочуватись, ідея провалилась, а питання озера досі одне з найболючіших, адже місцеве населення потерпає від цвітіння токсичних синьо-зелених водоростей. Значить, водою не можна купатися, не можна пити, не можна полювати, не можна рибу кушати, не можна на березі літом, не можна дихати. Ще 10 років тому місцеві громади, посадовці та науковці дійшли думки, що треба з'єднати Сасик із Чорним морем, як це було раніше. Для цього необхідно роздамбувати водойму, прорити один чи кілька каналів, через які до Сасика надходитиме морська вода. Звісно ж, нельзя просто прорити один раз, і вона буде функціонувати, ця прорва, тому що її замоють в перший же рік. Це має бути гідросооруження, яке дасть можливість регулярно запускати воду в Сасик. Але відтоді справа далі слів не пішла. Знову порушити питання вирішив перший заступник голови Одеської облради Вадим Шкарівський. Сьогодні в селі на березі озера за його ініціативою відбулася міжвідомча нарада. Науковці запевнили, після роздомбування у свій природний стан лиман повернеться за 2-3 роки, а на узбережжі з'явиться новий курорт. Головне, ми отримуємо морський лиман за зовсім іншу екосистему і зовсім інше природокористування. Тобто можливість залучення і туризму, і морського туризму, яхтингу. Щоб ситуація зрушила з мертвої точки, Вадим Шкарівський запропонував зробити перший крок – розробити проект відновлення екосистеми. Тільки після цього, за його словами, в подальшому можна буде шукати фінансування. І в обласні, і державні бюджети закладаються средства для тих і інших видів робіт вже з відповідним проєктом. Нету проєкту, невозможно виділити гроші. Тому однозначно потрібно підготовити проєкт. Проєкт роздамбовки, після цього вже можна буде приступати непосередньо до виконання самого проєкту, самої роздамбовки. Будуть ли це шлюзи, будуть ли це мости, будуть ли це прорви, це вже повинні сказати спеціалісти. Крім того, на найближчій сесії облради планують розглянути звернення до Кабінету міністрів з проханням затвердити програму роздамбування Сасика на державному рівні. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Розпал дня голосування у Великій Британії. Там вже втретє за 5 років обирають депутатів до парламенту. Від цих дочасних виборів залежить, чим закінчиться Брекзит. З яким настроєм голосують британці та яких результатів варто чекати, розповість Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Ще до відкриття дільниць вишикуються довжелезні черги. І потік людей не зменшується протягом дня. Такого ажіотажу на виборах, тим більше дочасних, не було давно. На агітацію партії мали лише 6 тижнів, але їх вистачило, щоб ця кампанія стала однією з найбрудніших в історії. Мене сюди привела вся ота брехня, перебільшення, неввічливість у політиці. За цей рік я, мабуть, найбільше кричала на радіо і телевізор. Ви що, маєте нас за дурнів? Причиною цих дочасних виборів став Брекзит. Адже парламент та уряд ніяк не могли дійти згоди щодо умов розлучення з Євросоюзом. У результаті депутатів обирають втретє за 5 років. Це сумно, що ми знову йдемо на вибори. Таке враження, що голосували тільки вчора, а насправді відсунулися назад, а не зрушили вперед. Багатьом дуже важко визначити партії, які відповідали їхнім переконанням. Як і кожен із 650 депутатів, прем'єр-міністр теж має перемогти на своєму окрузі. Для Бориса Джонсона це район на заході Лондона. І за традицією прем'єри без зайвої скромності голосують за себе. Утім, Борис Джонсон вирішив прийти на дільницю за місцем проживання. Ось ця знаходиться у кількох сотнях метрів від офіційної резиденції глави уряду. Боротьба на цих виборах запекла і точиться, по суті, між двома партіями – консерваторів і лейбористів. Борис Джонсон сподівається отримати переконливу більшість і лояльних депутатів. Найімовірніше, що консерватори матимуть невелику більшість, і Борис Джонсон повернеться в кабінет на Даунінг-стріт. Та оскільки розрив незначний, а в опитуваннях є похибка, то, можливо, жодна з партій не отримує більшості.
Лідер лейбористів Джеремі Корбін усе ще сподівається посунути Джонсона з прем'єрського крісла. Він обіцяє винести питання Брекзиту на новий референдум. А вже завтра стане відомо, за що ж проголосували британці. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». В Ізраїлі чергова політична криза. Оголошені треті за рік дочасні парламентські вибори. Як і раніше, немає уряду і бюджету. Чого чекати країні? Про це у матеріалі. По суті, єдиний документ, який устиг ухвалити Кнесет 22-го скликання – закон про саморозпуск. 17 вересня у країні відбулися позачергові вибори, другі за півроку. Але тепер Ізраїль обиратиме парламент знову. Наразі усіх хвилює питання, що може трапитися за час передвиборчої кампанії. Я сподіваюся, що нинішнє правительство не підприме ніяких екстраординарних шагів, не проведе якусь превентивну війну з тим, щоб залишитися на своїх позиціях. На виборах у квітні з невеликою перевагою перемогу здобула партія Лікут на чолі із нинішнім прем'єром Нетаньягу. Але у відведений законом термін сформувати уряд не вдалося. У вересні повторні вибори закінчилися приблизно з таким же результатом і знову невдача. Право формувати коаліцію тоді передали найближчому конкурентові Нетаньягу, лідеру об'єднання «Біло-блакитні» генералові Ганцу. Після місяця безплідних намагань він повернув мандат. После выборов 17 сентября мы делали все для того, чтобы оба лидера сели за стол переговоров и чтобы они вместе на первом этапе сумели сформировать правительство национального единства. К сожалению, этого не произошло, потому что и Нетаньягу, и Бенни Ганц хотели досрочных выборов. У Нетаньягу ситуація взагалі критична. Йому збираються пред'явити звинувачення, і щоб уникнути суду, політик має залишитися прем'єром. Для Ганса прем'єрський пост – єдиний спосіб зберегти престиж після двох фальшстартів ізраїльській економіці. Треті поспіль вибори обійдуться у мільярд євро. Це крім фінансових мінусів через відсутність бюджету та зовнішньополітичних витрат. Черговий політичний антирекорд побито, та цілком можливо, і він не останній. Експерти попереджають, за два злишком місяці, які лишились до голосування, розклад сил кардинально не зміниться. А отже, нові вибори за результатами можуть бути дуже схожі на старі, а отже, панацеєю від політичної кризи в країні не стануть. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Новорічну ковзанку почали облаштовувати сьогодні біля Офісу президента. Близько 300 метрів крижаного покриття у вільному доступі киян та гостей міста. Відкриття льодового майданчика запланували на 28-29 грудня, залежно від погодних умов. І працюватиме він до 19 січня. На ковзанку потрапити можна буде безкоштовно, але за умови наявності власних ковзанів прокат тут не передбачений. Цей проєкт – соціальна ініціатива. До новорічних свят готуються по всій Україні, встановлюють ялинки, облаштовують різдвяні ярмарки. У Харкові на головній площі міста споруджують унікальний будиночок Діда Мороза. Скільки коштуватиме місто така розвага? Про це у нашому матеріалі. На площі Свободи закінчують монтувати новорічне містечко. Ялинка, сніговики і, звісно ж, будиночок резиденція Діда Мороза. За дерев'яну будівлю заввишки 21 метр, а це приблизно як шестиповерхівка, і площею 170 квадратних метрів із міського бюджету виділили казкову суму – 6 мільйонів і майже 200 тисяч гривень. Це фактично ціна елітної нерухомості в Харкові, кажуть активісти. І впевнені, конструкція з дерева, фанери і металу насправді коштує значно дешевше. Последние несколько лет Геннадий Адольфович не всегда жаловал Деда Мороза. А здесь вот проснулась такая вот любовь, что выделена такая большая сумма на домик Деда Мороза. Наверное, он все-таки осознал, что Дед Мороз был, есть и будет. На мой взгляд, подобный домик можно было сделать, ну, как минимум, в 2-3 раза дешевле. А для сравнения скажу, что цена за метр квадратный, как я посчитал, как минимум завышена в 8 раз. Делаем выводы. А за зоряне небо, світлову ілюмінацію над вулицею Пушкінською, місто заплатило 17 мільйонів гривень. Такі витрати особливо обурюють харків'ян, у яких немає гарячої води, а дехто й досі у середині грудня мерзне в квартирах без опалення. Вчора мені буквально дзвонила жінка, умоляла допомогти Дмитрію Олексійовичу на поселку Жуковського. Маленький ребенок, у нас в нескольких під'їздах нет отопления. Я узнал, там йде наладка. Наладка в декабре месяце, в середине декабря идет наладка отопления, когда уже должно быть жарко в квартирах, должна быть горячая вода. Місто прикрашають, а комунальні проблеми не вирішують. Сегодня отремонтировать теплових сетей надо, магистральних и, скажем так, вспомогательных, 400 км. Требует не ремонта, требует замены.
это где-то 70% всего всех сетей города, тепловых сетей. Кто и что это делает? Зачем? А зачем ему делать? Им проще раскопать, положить латку, закопать и списать туда непонятное количество денег. Та й робиться це здебільшого кредитним коштом. Наприклад, реконструкцію відомого на всю країну парку Горького зробили в кредит, який і досі не погасили. Під заставою в банку будівля Палацу спорту, Палацу дитячої та юнацької творчості, кіноконцертний зал «Україна», будівля БТІ та самої мерії. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Порадували сьогодні місцевих дітей у Конго українські миротворці. Наші бійці несуть службу у контингенті ООН. Про незвичний день розкаже Геннадій Вівденко. Наші льотчики закуповують продукти для дітей на одному з базарів міста Гома на сході Конго. Там не вщухають заворушення. Ми знімаємо похапцем і обережно. Щохвилини можна наразитися на стихійний напад місцевих мешканців. Ось така гуманітарна допомога. Українські військові з місії ООН Демократичної Республіки Конго закупляють продукти для місцевих дітей. За кілька годин все це має бути вже на місці. Як ви? Добре. Так що ви робите? Граємося. Покажіть, які ви класні. Дайте бисквіти. Ось так і виглядає спілкування української армії з місії ООН в Демократичній Республіці Конго. Так далеко від батьківщини, але повний контакт. Ви самі бачите. 250 українських миротворців щомісяця збирають, хто скільки може, на таку допомогу. Півроку тому місцевий волонтер Фабріс на тутешній так званий День сиріт навідався в усі місії контингентів країн, що беруть участь у стабілізації ситуації у Конго. Від сенегальців до індійців. Однак зголосилися лише українці. У нас багато проблем, це зрозуміло. Ми беремо дітей з вулиць, Україна допомагає нам. Їх підтримка дуже важлива, діти мають харчі та інші речі. Українська команда допомагає дітям тут і загалом всій спільноті. Я сподіваюся, що така допомога триватиме і надалі. Всі наші пройшли війну на сході України. Усім серцем відчули долю дітей новітньої війни. Розуміють їхні страждання. Тому і тут не можуть залишитися осторонь. Отрядом було прийнято рішення ежемесячно оказувати їм допомогу. Стараємося подарити їм немножко тепла, немножко радості, немножко України. Може бути, після цього життя стане їхня немного світлее. Залишилися без батьків як результат цієї війни. Хочеться зробити щось корисне для дітей цієї країни. Крім того, маленькі конголезці отримують іграшки. Їх зібрали для них в Україні діти наших пілотів, десантників, військових інженерів та піхотинців. У будинку-інтернаті на околиці міста Гома 72 дитини. Їхні сім'ї були повністю винищені під час етнічних чисток на сході Конго. Українські миротворці і надалі не збираються залишати цих дітей на призволяще. Тепер ними будуть опікуватися воїни із нової 11-ї ротації українського контингенту місії ООН у цій неспокійній країні. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов. Подробиці телеканал «Інтер» із Демократичної Республіки Конго. Допомагали дітям сьогодні в Україні. У столиці відбувся розважальний благодійний вечір за аукціоном. Серед українських політиків і зірок шоу-бізнесу розіграли цінні лоти, а на виручені кошти придбають теплі речі для вихованців дитячих будинків. Відвідали захід і мої колеги. Чужих дітей не буває. Цього вечора один зі столичних ресторанів перетворився на майданчик добрих справ. За кілька хвилин тут розпочнеться благодійний аукціон, а далі гостей безкоштовно розважатимуть українські коміки. За виручені кошти придбають теплий одяг і взуття для вихованців дитячих будинків. Організатори вечора, піар-агенція iCreations Agency та фонд «Благомай» такий захід проводять вдруге. В нашому розумінні полезні подарки – це те, що дійсно треба дітям, те, що пригодяться. І в чому вони будуть себе чувствувати тепло цією зимою. На благотворительному аукціоні будуть представлені лоти. В цьому році дуже необычні. Много встреч з відомими, знаменитими людьми, які можуть пригодитися тим, хто виграє ці лоти. Наприклад, у нас представлен бізнес-ланч, бізнес-обід з міністром до білетом.
Это очень эксклюзивный лот от телеканала М1. Это билеты на их крупное большое мероприятие в следующем году, которое случится, с возможностью пройти за кулисы. Серед присутніх – політики, бізнесмени, зірки шоу-бізнесу та громадські діячі. Ми дуже раді, що сьогодні є така площадка, де ми можемо підтримати людей, вне зависимости от их национальности и их гражданства. Что очень приятно, что есть также и армяне, которые сегодня представляют свои работы. Скульптор есть армянин, который тоже будет представлять. Запросили на вечері тих, заради кого влаштували захід. Дітей разом з їхніми виховательками. Наскільки велика вдячність цим людям і низький поклін. От, і діти, знаєте, знають їх особисто. Ось, і допомагають відпочивати, на концерти запрошують. Серед лотів – майстер-клас з боксу від тренера братів Кличків, картини, скульптури, квитки на футбол та обіди з відомими українцями, зокрема, бізнесменами та народними обранцями. Минулого року я ще була організатором цього свята, ми разом із Благомаєм організовували. А сьогодні я є вже не організатором, а є лотом на цьому заході, тому буду сподіватися, що ми зберемо, хлопці зберуть більше грошей, ніж ми збирали минулого року. Отже, так і сталося. Побив минулорічний рекорд – один лот. Обід з Дарією Володіною став найдорожчим. Його придбали за 650 тисяч гривень. Всього ж за вечір благодійності зібрали понад 2 мільйони гривень. Ірина Розова, Василь Сініцин. Подробиці телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Підсумки цього тижня завтра рівно о 20:00 підіб'є Олексій Ліхман. Побачимось.